кордону між Кримом і Україною. Оцей такий мілітарний кордон, який побудувала сьогодні Росія і хотіла б нібито роз'єднати Крим від України, він виглядить смішним. Вчора, коли приїхали, чесно вам кажу, спецслужби, які слідкували за проходженням нашої колони, у нас було 13 грузовиків, бусів і 3 легкових автомобіля. Ми робили такі речі, що просто довести головне груз, той, що зібраний вами, шановні рівняни, для того, щоб передати сьогодні військовослужбовцям їхнім сім'ям в Криму. Ми зробили це. Ми доїхали, але нас не пустили на територію Криму по одній причині. Тому що попередили, що тих, хто їде з західноукраїнськими номерами, з західних областей України, вони не будуть допущені на територію Криму. Більше того, коли вчора намагалися приїхати представники з Івано-Франківська, їхню машину чоловіка з жінкою зупинили, колеса прострелили і пробили радіатор. Тобто вони їх не пустили. Чоловіка побили, вони вернулися назад. Тому, щоб не ризикувати нашими людьми, які з нами були, у нас було 50 чоловік, ми вирішили не передавати в першу чергу на арбатські стрілці, тому що, ви знаєте, з'явилася інформація, що бандерівці з правого сектора везуть гуманітарну допомогу в Крим. Ми передали все на переході Чингар. Це ще один з переходів, разом з тим обдуривши спецслужби. Вони висадили десант, але не там, де потрібно. Вони нас чекали на арбатські стрілці, ми передали в Чингар. Але вся гуманітарна допомога дійшла в Крим, вона буде передана нашим військовим, буде передана жителям, які сьогодні потребують. Я щиро вдячний за тих 17 тонн грузів, які ми доставили. Тут є хлопці, які з нами були, в першу чергу це ті, що нас супроводжували, представники правого сектору. І водії, я їм виношу щиро подяку, тому що за 2 суток ми не лягали спати, і о 5 годині ранку ми сьогодні всі разом повернулися. Так що ми то, що пообіцяли, ми зробили. Груз доставили. Молодці! Молодці! Наш робіт, який ми назвали автопробіг миру, Західна Україна Криму, висвітлюється зараз в засобах масової інформації, тому що ми показали Сходу України, який нас зустрічав з гаслами «Слава Україні! Героям слава!», що український народ є великою національною громадою, починаючи від Криму, закінчуючи Карпатськими горами. І ніхто нас сьогодні не має права ділити на бандерівців і москалів. Ми поставимо Росію в першу чергу вибачитися за те, що вона сьогодні робить в Криму. Ці безчинства, які робить Карлик Путін, намагаючись нагнути українців, рано чи пізно закінчиться. І вихід 100 тисяч росіян вчора в Москві підтверджує те, що наша боротьба з вами правильна. Вони вийшли теж за нашу і вашу свободу. У нас немає претензій сьогодні до російського народу, але у нас є претензії до їхнього керівництва, до їхніх політиків. Вони точно таке саме річ повториться і в Росії, я в тому переконаний. Імперія, після того, як ми отримаємо зараз цю невелику перемогу, буде розвалена. І цією акцією солідарності ми доказали, що ми не боїмося Путіна разом з їхніми прихвостнями сьогодні в Криму, Аксьоновим і Костянтиновим. Їх чекає, та як колись кара, яку понесли Чаушеско, Каддафі і інші диктатори. Тепер про наші справи. Правий сектор говорив і буде говорити. Ми виступаємо проти того, щоб назначалися керівництво зверху. Щоб нам скидали оцих людей з Києва. Коли йшли вибори в 2010 році, ми говорили, парламентарі мають обиратися серед народу, а не назначатися політичними партіями. В першу чергу хотілося говорити про те, що політичні партії, які сьогодні прийшли до влади, не повинні повторювати помилок 2004 року. І це дуже важливо, тому що ми виходили на Майдани в грудні місяці не заради певних політичних партій,
а заради того, щоб показати, що ми великий український народ. І ми не боїмося режиму. Ми готові боротися до кінця. Ми перемогли не заради того, що нас звели якісь політичні керівники. Турчинов, Яценюк, Тянебот і інші. Але разом з тим, ми йшли до того, щоб мати потугу всього народу. Ми це зробили. Януковича ми усунули. Далі боротьба буде з проросійськими силами в Криму, на сході України. Але разом з тим, ми не маємо допустити тут до влади тих людей, які приймали участь в першу чергу в попередніх владах. Це недопустимо. До влади мають прийти зовсім інші люди, з іншим мисленням. Я наголошую, ті хлопчики, які виходили на цей Майдан тут першими, вони б мали сьогодні займати перші посади, а не відкидати їх як непотрібне сміття і не вести навіть з ними ніякого діалогу. Ми за то. Час все одно розставить всі крапки на «і», на «бі». На 3 місяці, якщо опирається влада повинна зрозуміти, що сьогодні керує все не певна групка партійних лідерів, а народ. І тільки народ може дати оцінку тим, хто сьогодні є при владі. Я вас дуже прошу триматися всім, нехай нас зараз небагато, але я переконаний, що ми переможемо.